Вітаю всіх в ефірі «Консультація онлайн» і я Марія Бурдяк. Тема нашого ефіру – місце проживання дитини, хто його визначає та як вирішити спір батьків. На цю тему ми поспілкуємося з моїми гостями, а саме з Оксаною Тимчишин, юристкою системи безоплатної правової допомоги та волонтеркою Вікторією Малайною. Вітаю вас у студії. Вітаю. Рада вас бачити, рада вас спілкуватись на таку тему. Хочеться, Оксану, розпочати саме зі статуту Сімейного кодексу, саме зі статті 160, яка визначає саме право дитини обирати, з яким із батьків вона має право жити, з якого віку це можливо. Власне, стаття 160 Сімейного кодексу України зазначає, що коли дитині до 10 років, то такий спір вирішується за згодою батьків. Тобто тут думка дитини ще не дуже враховується, оскільки вона не досягла такого віку, коли вона вже може приймати справді зважені рішення. Власне, з 10 років до 14 років – це той період, коли вже дитина може самостійно сказати, з ким вона хоче проживати, чому вона хоче проживати. І тут буде вирішуватися така ситуація за згодою батьків спільно із дитиною. І останній такий варіант – це коли дитина вже досягла 14 років і з цього віку вона самостійно може обирати, з ким з батьків вона хоче проживати. Наскільки є поширеною практика з питання щодо вирішення місця проживання дітей віком від 10 до 14 років? Ну, це, напевно, якраз та категорія справ, яка є найширшою. Майже, так скажемо, кожна там шоста чи сьома консультація, яка проводиться в приміщенні місцевого центру, вона стосується якраз питання аліментів, питання графіку побачень з дитиною і визначення місця проживання дитини, з ким з батьків вона все-таки має проживати. Взагалі, зараз вас багато в структурі волонтерів. Яка їхня місія? Чим вони мають займатися на цей період? Так, власне, волонтери забезпечують, скажімо так, доступ до безоплатної правової допомоги шляхом інформування. Тобто, дуже часто це ж прості дівчата, хлопці з народу, які мають можливість спілкуватися так з родичами, з одногрупниками, однокурсниками. І, відповідно, вони також можуть їх інформувати. Коли вже стається якась проблема юридична в людини, вона вже буде знати про те, що можна звернутися. Тобто волонтери перенаправляють до безоплатної правової допомоги і в разі потреби ми вже призначаємо, наприклад, адвоката до суду. Вікторія, як тебе виникло взагалі бажання бути волонтером в цій галузі? Я прийшла в центр надання безоплатної правової допомоги за практикою. Хотіла пройти, але мені так сподобалось, зацікавило мене. Я дуже люблю брати активну участь в громадських організаціях різних і вирішила теж тут попробувати. Якщо повертатися до нашої теми, як визначити місце проживання дитини, то куди краще звертатися і взагалі перелік і алгоритм дій? Ну, власне, почнемо з того, що можна звернутися в органи опіки і піклування, які допоможуть розв'язати таку ситуацію. Тобто це перша структура? Так, перше, можна з цього почати. Не обов'язково ми можемо, в принципі, зразу звернутися до суду, але краще спробувати в адміністративному порядку вирішити такий спір. Якщо не вдасться, то тоді до суду. Власне, наступним етапом є, мабуть, потрібен збір певних документів. Який це перелік документів, то може з вас зачитати, що потрібно. Потрібна заява, копія паспорта, довідка з місця реєстрації проживання, копія свідоцтва про укладення або розірвання шлюбу у разі його наявності, копія свідоцтва про народження дитини, довідка з місця навчання чи виховання дитини та довідка про сплату аліментів у разі їх наявності. Чи є десь в інтернеті, можна побачити саме зразок тої даної заяви, як вона повинна бути оформлена? Власне, так. На сайті правових консультацій Wikilegalaid є, в принципі, детально розписаний механізм. Крім того, органи опіки і піклування ми також маємо в вільному доступі, ми можемо знайти це в інтернеті, ми можемо звернутися або в безоплатну правову допомогу, або зразу безпосередньо в органи опіки і піклування, які допомагають складати таку заяву. І, в принципі, вони зазначають, що найважливіше має бути вказано в тій заяві, які документи потрібно зібрати. Органи опіки і піклування, в принципі, також надають і консультації по телефону. Тобто, якщо людина не знає, чи достатньо документів вона зібрала чи ні, вона може перетелефонувати, уточнити і безпосередньо вже з готовим пакетом приходити, щоб врегулювати своє питання. Хто взагалі найчастіше звертається? Матері чи все-таки батьки? Частіше звертаються жінки-матері.
дуже рідко, але є випадки, коли звертаються чоловіки. Так, коли звертаються чоловіки. Але справа в тому, що матері вони звертаються через те, що вони не мають, наприклад, можливості працювати так і повноцінно забезпечувати свою дитину. Відповідно, це питання зразу тягне за собою аліменти і всі інші питання, що стосуються дітей і визначення місця проживання дитини. Але ж батьки. Чоловіки, я маю на увазі, вони дуже часто ж не потребують такої якоїсь додаткової підтримки. І коли вже звертаються до нас в центр, то це звертаються тільки з тою метою, щоб дізнатися, як можна, наприклад, дитину вивезти за кордон на відпочинок. Так? Оскільки, коли вже звертаються батьки-чоловіки, то жінки просто ведуть неблагополучний спосіб життя. Відповідно, це вже така вимушена міра, що чоловіки з дітьми. Загалом хочеться запитати, якщо, наприклад, вже всі документи зібрані, який крок має бути наступний? Йдемо в органи опіки і піклування. Там створюється комісія, викликаються обидвоє з батьків, проводиться з ними бесіда. Також працівники органу опіки і піклування можуть, наприклад, прийти на місце проживання дитини, подивитися, як дитина живе. Так? Тобто, залежно від того, з ким батьків буде проживати дитина, також і проводиться акт обстеження житлових умов. Чи є наявні для дитини там приміщення, так, належним чином має бути, наприклад, для її розвитку має бути куточок, має бути якийсь столик, якщо це учень, він має вчитися десь, місце для навчання. І це все буде перевірятися і братися до уваги. Якщо така ситуація, ти вже визначила, що до 10 років дитина не має такого права вирішувати, вже з 10 до 14 вона має право голосу, а з 14 вона може має право обирати, тобто її думкою керується під час засідання суду. Що робити тоді, коли дитина молодша і, наприклад, умови не пристосовані, як тоді діє суд і з якими тоді рішення? Тоді і органи опіки і піклування, і суд при прийнятті таких рішень, вони будуть виходити з найкращих інтересів дитини. Дуже багато законодавчих актів, міжнародних актів, вони спрямовані саме на захист дітей і забезпечення для дітей таких умов розвитку, виховання, щоб вони могли належним чином зростати в таких умовах. Тому тут буде братися до уваги, так, де дитині буде краще, чи з матір'ю, чи з батьком. І бували ситуації, коли органи опіки і піклування зверталися до суду із заявою про відібрання дитини, оскільки батьки не забезпечували навіть мінімального рівня такого дотримання правил, як можна дитину утримувати. Так? Тобто не було забезпечено елементарної гігієни. В таких випадках все обов'язково вирішується на користь дитини і в інтересах дитини. Тоді дитина переходить до когось з родичів під опікунство, чи який тоді результат цієї справи? Так, якщо, власне, ніхто з батьків не може забезпечити належний рівень, якщо буде заява про відібрання дитини, це можуть бути, дитина може і бути в родичів, або органи опіки і піклування далі будуть вирішувати питання щодо того, куди таку дитину далі направити. Що, власне, означає враховувати думку дитини? Тобто, як спілкується юрист, чи суддя саме з дитиною, чи хто має спілкуватися, і яке слухання вона проходить? Власне, враховувати це буквально спитати дитину. З ким ти хочеш жити, так? Так, це відбувається максимально по-людськи. Для того, щоб не травмувати дитину, м'яко питається, цікавляться, чому саме з мамою, чому з татом. Буває ж така ситуація, наприклад, коли мама не дозволяє там довго сидіти в планшеті, так? Що зараз найбільше турбує дітей. А в тата, наприклад, неблагополучний спосіб життя, і він так, щоб дитина не заважала, тикнув в планшет і все. Тобто тут обов'язково питається, що дитина хоче і чому вона цього хоче, і виходячи з її найкращих інтересів, будуть приймати рішення. Як загалом ще можна врегулювати саме цю ситуацію без органів опіки, без суду? Чи є якісь ще варіанти? Так, звісно, є варіант як медіація. Медіатори, вони вирішують ці питання як звичайні люди. Вони просто поспілкуються і можна вирішити без суду і без... Якщо доповнити, то хто має бути присутнім при медіації?
Обов'язково обидвоє з батьків, які будуть сторонами. І, звичайно, медіатори можуть залучати до медіації інших людей. Це можуть бути як діти, щодо яких вирішується це питання, так і інші родичі. Дуже часто в сім'ях інші родичі мають колосальний вплив. І якщо тут буде така ситуація виявлена, звичайно, вони можуть бути запрошені на медіацію. Тут немає обмежень, скільки може бути сторін. Їх може бути багато. В суді обов'язково залучаються органи опіки і піклування. В медіації такого немає, оскільки це добровільна процедура. І медіатор, як професійний посередник, він не буде нікого змушувати так до медіації. І я думаю, що дуже важливо також зазначити те, що безоплатна правова допомога надає доступ до медіації, забезпечує доступ до медіації. Тому, коли люди вирішили все-таки врегулювати цей спір мирно, то вони можуть звертатися до нас, і ми допоможемо з таким питанням. Скільки загалом вирішується цей спір? Скільки в термінах по часу? Якщо звернутися в органи опіки і піклування, це буде швидше, так, місяць. Якщо це суд, це може бути там кілька місяців. Якщо медіація, це також може бути до місяця часу, але справа в тому, все залежить від ситуації. Кожна ситуація дуже індивідуальна. І часто буває так, що батьки, наприклад, чоловіки, так, приходять там в садочок чи до школи, забирають дитину з собою і не віддають мамі. Навіть коли є рішення суду, вони все рівно йдуть проти системи. Так. Ну, за такі дії також передбачена відповідальність, тому ми закликаємо звертатися там в органи правоохоронні, так, для того, щоб фіксувати такі випадки і можна було зразу швидко відреагувати і легко захистити себе і свою дитину. Як визначити місце проживання з матір'ю, коли вона приїжджає в інше місто, то тоді дитина приїжджає по праву з нею, чи потрібно змінювати щось в плані вирішення суду, рішення суду, чи вона має право змінювати місто, змінювати країну? Якщо дитина проживає з нею? Власне, так. Коли є визначене місце проживання дитини з матір'ю, то вона може змінювати свою адресу і, в принципі, дитина має залишатися з нею. Інша ситуація, коли мати міняє країну, в такому випадку обов'язково потрібен дозвіл на виїзд за кордон батька, якщо такий батько не позбавлений батьківських прав. Угу. А якщо буває так, що, наприклад, просто вивозять дитину за кордон і не повертають, як тоді бути тут? Як вплинути? В такому випадку також, щоб буквально зразу на це реагувати, коли ми бачимо, наприклад, що інший з батьків не реагує на наші прохання повернути дитину, не реагує, взагалі там не відповідає на телефонні дзвінки, на смс, то обов'язково звертатися, ну, по-перше, за правовою допомогою, а по-друге, звертатися можна в Мін'юст. Мін'юст буде співпрацювати з органами інших країн, і так швидше вдасться знайти дитину, особливо, коли в нас є рішення суду, що дитина має проживати з мамою. В такому випадку обов'язково ми готуємо документи, які їхали, скажімо так, з дитиною, так? Тобто це та згода на виїзд за кордон, яку надавали той з батьків, який залишився, так? І тоді, відповідно, інший пакет документів, який буде доказувати про те, що в дитини тут, наприклад, сталі соціальні зв'язки, дитинка тут має друзів, ходить в садочок чи до школи, так, і відповідно можуть бути також показання свідків, можуть бути фотографії матері з дитиною. І все разом подавати і чекати. Ще якщо визначене місце проживання з матір'ю, а вона почала вести аморальний спосіб життя, що тоді? Ну, в такому випадку все залежить від того, яка, в принципі, знову ж таки, ситуація, бо вона може бути індивідуальна. Інший з батьків може також звернутися до суду, може звернутися в органи опіки і піклування. Можна таку матір притягнути до адміністративної відповідальності, оскільки це її обов'язок належним чином виховувати дитину. І якщо вона цей обов'язок не виконує, то, відповідно, вона буде за це сплачувати штрафи. І що дуже важливо, знову ж таки, зразу на це реагувати. Оскільки якщо буде виявлена, наприклад, така ситуація, що 10 років ніхто дитиною не цікавився, так, а потім раптом хтось подав заяву, то питання так само, чим керувалася ця людина, чому вона не звернулася раніше. Mm-hmm. Так? Тобто той з батьків, який вже не звернувся раніше, чому? І знову ж таки, мають бути також в того з батьків, з ким вона хоче жити, нормальні умови проживання. Якщо говорити про найскладніший етап взагалі у вирішенні цього питання, з чим стикаються найчастіше батьки? Ну, найчастіше проблема вже виникає тоді, коли батьки
попали в якусь таку ситуацію, коли треба визначити це місце проживання там вже, так, або на вчора, як то кажуть. Тобто, коли це все відбувається в такій спішці, коли це все вимагається вже буквально від органів державної влади, важливо при цьому наперед планувати, наперед розуміти, збирати докази наперед, оскільки найчастіше, коли вже до нас люди приходять, доказів в них немає. Вони хочуть визначити місце проживання дитини, але при тому, наприклад, бувають ситуації так, що не мають де з тою дитиною зараз жити, що в пошуках житла. Відповідно, коли вони будуть писати таку заяву, коли вони будуть брати довідки, то вже будуть певні суперечності, якщо вони, ну, зберуть довідки з одного місця проживання дитини, подають в органи опіки і піклування, а там виявляється, що місце проживання зовсім інше, так, адреса, наприклад, не вказана, то це може виникнути проблема. Тому найскладніше, напевно, це стосується етапу збору доказів і цей момент прийняття рішення. Він має бути вчасний, своєчасний, а не в останню секунду. Якщо говорити по нашій Тернопільській області, скільки таких батьків і скільки взагалі в суді таких справ? Воно зараз актуальне. Справа в тому, що люди мало знають про цю тему. І от в основному, що знають? Розірвання шлюбу, стягнення аліментів. Все. І коли вони до нас приходять, вони навіть не розуміють, які можуть бути наслідки, наприклад, що визначено місце проживання дитини з матір'ю. І дуже часто, наприклад, приходить жінка, і вона хоче вже поїхати з дитинкою за кордон, на море, відпочити. І при цьому чоловік не дає дозволу на виїзд дитини за кордон, так? Але якби, наприклад, в неї було визначено місце проживання дитини з нею, так, і вона хоче поїхати буквально на 2 тижні на море, вона може звернутися в органи опіки і піклування, і це вже буде простіше, ніж починати всю процедуру з самого початку і знову цей самий час. А дуже часто буває, коли інша сторона спеціально, зловживаючи своїми правами, відтягує отой момент, коли відтерміновує саме. Так, коли рішення набере законної сили. І тому отут вже виникають такі проблеми, коли вже треба, щоб це рішення було, а його ще немає. Якщо така ситуація, ми рекомендуємо зразу буквально на це реагувати. І тільки, наприклад, якщо вже визначено там розірвання шлюбу, є рішення суду, вирішувати всі інші питання, які можуть бути з цим пов'язані. Якщо спору нема, ну таке буває, що, наприклад, люди дуже мирно розійшлися. В такому випадку ми рекомендуємо все-таки закріпити такі домовленості буквально звичайною письмовою такою угодою. Або в процесі медіації, наприклад, усною угодою, для того, щоб в майбутньому не виникло ситуації, коли це вже питання буде дуже гострим і болючим. Є такі ситуації, коли вже батько забрав 2 дітей до себе, і справа в тому, що в них попередньо були домовленості. Тиждень діти жили в нього, тиждень в неї. І при цьому вони, це були батьки, жили в різних районах, Кременецький і Тернопільський, і при цьому діти вчилися в тернопільських школах. Але в якийсь момент батько приїхав і забрав з собою дітей. І попри те, що є визначене місце проживання дитини з матір'ю, попри те, що вже була апеляційна інстанція пройдена, батько все рівно дітей не віддає і готує свою позовну заяву. Тобто ми бачимо, що так інша сторона підготувалася. А мало того, важливо, щоб були залучені органи опіки і піклування. Ну, в даній ситуації між батьками тривалий такий конфлікт, і органи опіки і піклування залучені, і вони дивляться, слідкують, скажімо так, за тою сім'єю, що там все добре з дітьми, що вони нагодовані, ситі, щасливі, навчаються і доглянуті. І це є головним. Крім того, вони взяли заяву від дітей, що діти хочуть проживати з батьком. Так, там одній дитині було вже 13 років, інша трошки старша. Як бути тоді ситуацією, коли, наприклад, в родині є кілька дітей, і вони всі різного віку, і є діти дуже маленькі, навіть до року? Що робити тоді? Такі ситуації, знову ж таки, вирішувати, старатися вирішувати мирно. Якщо ми будемо звертатися в органи опіки, піклування чи до суду, це треба буде обґрунтовувати, чому ми хочемо, щоб всі діти були з нами, що ми можемо забезпечити належні умови для всіх дітей. І так само будуть враховуватись. Тобто так, маленька дитинка дуже часто все-таки залишається потребує з мамою. Мами, так, все ж таки. Так, особливо, якщо це до року часу, це все-таки грудна дитина, яка потребує мами буквально. Але коли вже старші діти, то тут можна, якщо сторони
не домовляться, то суд буде вирішувати таке питання, виходячи з інтересів дитини, виходячи з того, з ким з батьків буде краще. Ну, часто так, якщо це хлопчик-підліток, то йому краще може бути з батьком. Якщо батько не веде ніякого так морального способу життя, якщо в нього там немає залежностей і якщо він має можливість утримувати свого сина. Але в нас в Україні є такі ситуації, коли особливо в часті випадки в таких містах-мільйонниках, коли обидвоє з батьків мають можливість забезпечувати дітей, але в силу якихось обставин вони розходяться і вони буквально викрадають дітей. І це такі шумні історії і дуже багато навколо цих історій, знаєте, зразу наростає купа міфів про те, хто, що, як, чому, кому повинен, і з ким має дитина жити, і з ким краще. І ну, ці ситуації ну, вже вирішуються в поліції і в судах. Тому не знаю, як за кордоном це питання може вирішуватися, але в нас це бажано зразу регулювати такі питання, старатися домовитися, щоб не було цих ситуацій, коли потрібно вже залучати поліцію. Що маєш на увазі збирати докази завчасно? Які це можуть бути докази? Це відео, фото, це якісь документи? Як і що повинна представити матір або батько, коли вона хоче, щоб дитина жила саме з ним? Це, з нею? Так, це можуть бути характеристики. Це можуть бути довідки, так? Тобто, де дитина відвідує якісь секційні заняття, це можуть бути довідки зі школи про те, хто бере участь в батьківських зборах, так? Хто бере участь в вихованні дитини максимально, так, весь час. Дуже часто хтось один з батьків ходить до школи, а інший навіть про це не згадує. Це, крім того, ну, можуть бути довідки, що стосуються ну, з місця проживання так, дитини, довідки, що стосуються характеристики самої матері, яка хоче, щоб дитина з нею проживала, так, і батька, якщо вона буде говорити про те, що в нього такий спосіб життя, який не дозволяє, щоб дитина з ним проживала. Тобто ми беремо максимальну кількість доказів. Якщо це свідки, наприклад, то ми розуміємо, що ці свідки мають прийти до суду, так, і щось посвідчити. Дуже часто, що поки там сусіди, вони нібито все бачать, все вони готові сказати, але коли йде мова вже про те, що викликають до суду, тут вже не готові сказати. Так, тут вже точно не знають, тут же, а хто знає, що робиться за закритими дверима і так далі. Тому важливо розуміти про те, що якщо ми будемо запрошувати свідків, які можуть це посвідчити, щоб вони розуміли, що вони можуть посвідчити, і щоб розуміли, що за неправдиві свідчення також є відповідальність. Давай на завершення нашого інтерв'ю нагадаємо перелік документів, який потрібен для вирішення цієї ситуації. Завжди це паспорт, код, свідоцтво про народження дитини. Якщо це шлюб розірваний, відповідно, рішення суду про розірвання шлюбу або свідоцтво. Якщо це шлюб ще є, то свідоцтво про шлюб. Крім того, довідки з місця проживання дитини, довідки про аліменти, якщо такі аліменти були, або якщо вони, наприклад, будуть, то заяву, яка підтверджується, що така справа є в суді. І це можуть бути фотографії, свідки, характеристики, довідки з навчання, довідки там з інших виховних закладів. Дуже вам дякую, дівчата, за таку консультацію, за такий розбір. У мене була в студії Оксана Тимчишин, юристка системи безоплатної правової допомоги, а також Вікторія Малайна, волонтерка. Ми спілкувалися на тему місце проживання дитини, хто його визначає та як вирішити спір батьків. Це була консультація онлайн, друзі. До зустрічі!